майже 100%. На полях Дніпропетровщини зійшли озимі. Переважна більшість перезимували добре. Зернові радують, а ріпак трохи пасе задніх, бо восени йому було замало дощів. Та попри це аграрії чекають на гарний врожай. Озимими милувалася наша Галина Гусак. 6 тонн з гектара. Таку врожайність озимої пшениці очікують у Новопокровському відділенні КСЖ «Дніпро». Пшениця пішла розвинута взиму 3-4, пагана була кустистість пшениці. Плюс в січні добре вологозабезпечення було, були і дощі, були і сніг, накопичення вологи вище середньорокового. Перспективи на даний момент добрі. 6 тонн з гектара – це на 4 з плюсом, говорить Василь Гурін. Проте в цілому на Дніпропетровщині і 4 тонни з гектару – це гарний урожай, каже директор Інституту зернових Нацакадемії аграрних наук Владислав Черчель. Всі посіви, в основному, вони знаходяться в доброму стані, відновлення вегетації вже розпочинається. Я думаю, що якщо не буде якихось там загрозливих явищ на сьогоднішній день, це може бути різке підвищення температури, чи навпаки, ще тривалий час може холода затягнутися, от тоді можна ждати, що може бути зниження врожаю. А поки що на сьогодні там нема чого переживати. На Дніпропетровщині озиминою засіяли понад 760 тисяч гектарів. Практично всі у доброму та задовільному стані. Під пшеницю відвели більш ніж 560 тисяч. Посіяли ячмінь, жито і ріпак. Аграріям ще доведеться трохи поборотися із сніговою пліснєвою на рослинах та захистити їх від інших хвороб, говорить Владислав Черчель. І головне, що дочекатися літнього тепла і дощів. Галина Гусак, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий».